Доброго дня, шановна громада. Я сьогодні присутній тут для того, щоб здійснити дійсно символічний акт, пов'язаний з Тарасом Григоровичем Шевченком. Справа в тому, що один з мешканців Березані, сам хмер за національністю, мабуть відомий багатьом Лук Дарачан, отримав диплом першого ступеня у міжнародному конкурсі проєкті, який називається «Тарас Шевченко єднає народ». За те, що він прочитав заповіт хмерською мовою. Це дуже знаменна подія, і дійсно можемо сказати на цьому прикладі, що Тарас Шевченко єднає народи. Моє знайомство з паном Дарачаном почалося саме з Шевченка. Він свого часу шукав текст заповіту хмерською мовою. І так ми з ним познайомилися, я йому надав цей текст. Потім ми проводили деякі заходи в Києві, і під час одного з цих заходів пан Дарачан погодився прочитати заповіт хмерською мовою. Ми зробили такий відеоролик. В результаті журі, яке очолюється відомою артисткою Галиною Японською, присудило йому цей диплом першого ступеня. Учасників було дуже багато, але саме Дарачан визнаний найкращим. Також хочу сказати, що це єднання Шевченковим словом, воно дійсно дуже актуальне і дуже важливе. Цей ролик, який був записаний, переглянули здебільшого люди в Камбоджі. Дивилися вони і знавалися про наше єднання. Також хочу, щоб не говорити багато, хочу сказати, що зв'язки України та Камбоджі, на перший погляд, вони начебто відсутні, але насправді є глибинний символічний зміст. Тому що в Камбоджі комуністичний режим досягнув свого апогею, коли там правив кривавий диктатор Пол Пот. Як ми знаємо, Радянський Союз, який був реінкарнацією Російської імперії, поширював комуністичну заразу по всьому світу. Тому хмерський народ зазнав багато горя від російського імперіалізму, так само, як це відбувається зараз в Україні. Тому подібні вчинки – це дійсно досить символічний акт. Я з радістю передаю цей диплом шановному панові Дарачану. Дякую. Ми поставили 9-го бюджету.